Біль у шлунку ми часто сприймаємо доволі легковажно, мовляв, з'їв щось не те. І до лікаря звертаємося лише тоді, коли недуга переходить у гостру стадію. Слова «виразка шлунку» звучать як вирок. Щоб це не стало для вас несподіванкою, слухайте уважно все те, про що ми будемо сьогодні розповідати. Сьогодні у програмі. Як розпізнати виразку шлунку з першого симптому та чим її лікувати? Кишечник болезненний, спазмірований. Які небезпечні шлункові хвороби передаються через близькі стосунки? Возможен путь передачі іменно через поцілуї. А ви вже мене налякали. А ще як виглядають виразки на шлунку наживо під мікроскопом? Я зрозумію, що це мені треба ковтати зон, правильно? Так, звісно. До нас звернувся Валерій, військовик у відставці. Після завершення служби він почав страждати від стрімкого погіршення травлення. Доброго дня. Доброго дня. Що вас турбує? Чим допомогти? Знаєте, за останні півроку мене турбує мій желудок. Що саме? Начались болі всередині, пекти почало. Добре, 6 місяців доволі тривалий термін. Я думаю, нам потрібна консультація гастроентеролога. Готові? Так. Да. Ходімо. Олександр Мангуш – гастроентеролог вищої категорії. Він з першого дотику до живота пацієнта може запідозрити більшість захворювань шлунково-кишкового тракту. Олександре, до мене звернувся Валерій, і в нього є проблема. Він відчуває біль у животі. Я думаю, що нам варто розібратися, що саме може бути причиною. Що вас безпокоїть в настояще время? Ви знаєте, десь приблизно з півроку назад я почав відчувати, що от в мене отут, почались різкі болі, тобі починає пекти. Не буває такого, як голодні болі, на голодний желудок, покушайте легше. Я до цього був військовий. Завжди у нас питання було по розпорядку. Сніданок, обід і вечір. Тобто такої не було? Да, не було. Рік назад я звільнився і почав їсти те, що мені вже подобається, не так, як в армії привик. Почав їсти жарені чебуреки, пельмені, все на швидку руку. Сам собі, що приготувати. Я почав відчувати, що от воно не то вже. Починає пекти, боліти, все. Болі коли появляються? Через яке час? Сразу після еди? Через час, через два? Якщо на голодний желудок, якщо я нічого не їв, буквально, якщо я, наприклад, не вечеряв, не снідав, а буду обідати. Уже знаю, що десь під час до обіду ближче починає вже боль. Тобі таке відчуття, наче желудок смокче вже, просить їсти. Ночних болі не буває? Ночні болі бувають, коли я повечеряв хорошо, лягаю відпочивати, я чую, що в мене желудок стоїть, він не працює. Можливо, після такої гарної первинної бесіди у вас виникло бажання подивитися, Валерія, да, обстежити. Так, язык покажите, пожалуйста. Язык обложенный, живот мягкий, болезненный в эпигастральной области, в правом подреберье кишечник болезненный, спазмированный. Печень плюс 1,5-2 сантиметра ниже края реберной дуги. Все бывало? Это нормально. Нормально? Да, вставайте. Значит, жить буду. Жить будете долго, долго и счастливо. Зранку буває, коли я попив води або пополощую, як зуби почищу, пополоскав рот, то виділяється такий неприємний запах. Отрижка. Буває. Горіч во рту. І жоги бувають, і зранку виділяється, як вам сказати, наче неприємний такий, що не вода, ну, чи сік такий, ну знаєте, тут кисле таке, ну, противне. Чувство кислоти во рту. Як міняється стул? Вздутие, урчание в животе. Стул меняется частенько. В какую сторону и каким образом? И как часто? Раз в сутки? Якщо я не їм жидкого, наприклад, там, надо суп з'їсти, я прекрасно понимаю, що треба їсти, а їм в сухомятку, то подобно стул, ну, тяжко сходити. А якщо хоча б раз в день з'їсти жидкого, там, супа, або що, навіть ту саму мівіну запарити, тільки щоб з дівшкою,
то нормально. Олександре, після опитування, після огляду, я впевнений, у вас є якесь первинне бачення, первинний діагноз. Значит, в даному випадку можна предположити явление гастрододеніта під вопросом і язвенна болезнь, в тому числі під вопросом. То ли 12-перстне, то ли желудка. Гастрододеніт – запалення слизової шлунку та 12-палої кишки. При цьому порушується моторика кишківника та погіршується травлення. Виразка шлунку та 12-палої кишки – це фактично відкриті ранові поверхні на внутрішніх стінках органів. Ви курите, п'єте? Курю, курю дуже мало. Мені вистачає пачки цигарок на 3-4 дня одної пачки, тому я не скажу, що я там заядливий куряка. Випивати, те, що я там п'ю, часто то ні. Як і всі люди, там, можу собі дозволити раз там в тиждень, раз в 10 днів. Звісно, якщо є праздник, там попадаєш 2-3 рази на тиждень. Я стараюся трохи пропускати, ну, таке, ну, 3-4 рази в місяць теж можна сісти. Небагато, але можна випити. Алкоголь руйнує стінки шлунка, а за наявності виразки ситуація ускладнюється ще більше. Спиртові розчини можуть викликати напади гострого болю і навіть внутрішні кровотечі. И плюс еще один из факторов, который влияет – хеликобактерная инфекция, особенно при наличии ее, в 70% случаев вызывает язвенную болезнь. Как желудка, так и 12-перстной кишки. Так вы хотите сказать, что я захворел этим хеликобактером? Да, вполне возможно, потому что один из факторов риска именно передачи – это поцелуй через слюну. И даже были статьи, что не целуйтесь с язвенниками, потому что возможен путь передачи именно через поцелуи. Вы уже меня налякали. Такое может быть? Да, ну вы знаете, что… Кофе, допустим, алкоголь – это тоже является из факторов риска развития язвы. Ну, кофе я совсем не пью. Я чай люблю. Зранку зеленый, вечером чай. Чай тоже, в том числе. Алкоголь принимаю, но принимаю в нормальных дозах и дуже мало. Мало сплю там, нет, там то таке, да. И целувався? Та, ну, цілувався, ну… А как без этого и со всеми подряд? Звісно. Ну, естественно. Необходимо провести общеклинические анализы. И плюс гастроскопия, и плюс хеликобактер, pH-метрию, если это возможно. Тоже все это надо сделать. Добрый день. Как садитесь, пиджачок можете снять на шлунок – це той орган, який у першу чергу страждає від неякісних харчів. Таким чином він захищає усі інші органи від отруєнь та порушень роботи. Тож, чи грає роль у недугах Валерія його дієта? Людина служила в армії. Харчування було по часах, але ми не знаємо, наскільки воно було якісним, добрим, поживним. Ні, ну в армії добре кормлять, нормально. Тут. Прекрасно. Ми дуже раді за нашу армію. Дійсно цим пишаємось. Але ми маємо звернути увагу, що останнім часом Валерій змінив своє харчування і почав їсти те, що йому подобається. Зокрема, пельмені, чебуреки та інші, ну, корисні, смачні, але не дуже здорові штуки. Дуже гостра і далеко не пісна начинка чебуреків може за 2-3 години викликати запалення шлунку та 12-палої кишки. Адже жирна пікантна їжа сприяє подразненню слизової оболонки і підвищенню кислотності шлункового соку. Проте виразкова хвороба шлунку не може виникнути лише через такі зловживання. Чаще всего именно причиной язвенной болезни является недолеченный хронический гастрит. Необходимо дообследоваться для определения сопутствующей патологии. Я думаю, що Валерій готовий. Він 6 місяців чекав на це звернення. Ну, да. І він морально дозрів. Я так зрозумів, що це мені треба ковтати зонт, правильно? Да, конечно. Що, я готовий. Я колись ковтав зонт. Давно вже не ковтав. Ну, я просто зараз не знаю, який час зонт. Бо раніше він такий, ну, шланга для Діна була. У нас прекрасний зонт. Зараз, коли вже медицина, то там вже ж другі препарати вже. Да, тоненький зонт. Тоді все, я готов. Все, ми йдемо. Йдемо. Чекатиму на вас тут. Головною ознакою виразки шлунку є біль. Тому категорично не можна нехтувати цим симптомом і відкладати на потім звернення до лікаря.
дышите ртом, носом, слюна пусть вытекает. Все, и глоточек. Отлично, молодец. Пищевод свободно проходим, кардио зияет, нижняя треть пищевода гиперемирована, отечна. В антральном отделе дорожки гиперемии, кишка раздражена, слизистая гиперемирована, это покраснение, опять же, и мелкоточная эрозия. Их множество эрозий. Это и можно расценить как эрозивно-язвенный процесс. Можно говорить о эрозивном дуодените в настоящее время и выставим диагноз эрозивный дуоденит и эритематозная гастропатия. В настоящее время ни язвы двенадцатиперстной, ни желудка нет, но эрозия – это то же самое проявление язвенной болезни. И лечить ее нужно как язву. Еще глоток и все. Отлично. Все. Все отлично. Підступність цієї хвороби полягає в тому, що існує так звана німа виразка, яка може майже повністю не мати зовнішніх симптомів. Що таке тоді гастрит? Тому що я коли почало в мене все боліти, мені почали підказувати народну медицину, як на прополісі настоєний спірт. Прекрасно. Столові ложки зранку і вечором. Прекрасно. Якщо ви кажете, що не можна приймати алкоголь, то все. А як же тоді прополіс настоєний спірту? Ну, это ж в маленьких количествах, и я думаю, что при гастритах и не выясняя причины, конечно, спиртовый раствор прополиса не очень обязательно принимать. Сначала надо обследоваться, а потом уже переходить к каким-то более таким... Ну, вообще при гастрите прополис допомагает? Да, помогает. Все. Настоянка прополісу, використана у правильних пропорціях, може знизити біль. Однак які ще народні методи використовують при виразці шлунку? У нас сьогодні направду дивовижна погода. І уявіть собі, таке яскраве сонце, синє небо. Ну кому хочеться йти до лікарні? До лікарів у білих халатах. Всім хочеться гуляти, залишатися вдома. А якщо якась недуга з'являється, вилікувати її в домашніх умовах за один раз, за один вечір. Як щодо картоплі? Прекрасний дарунок Колумба нашій цивілізації виявляється не тільки смачний, але й може бути доволі корисним. Но то, что есть. Його сік в народній медицині використовують для загоєння виразок. Прокоментуйте, будь ласка. Да, действительно, картофельный сок используется. Используется розовий картофель, который мы имеем в наличии. Якраз правильный картофель. Да, правильный. Це лікування чи це профілактика загострення? Лучше использовать как профілактику. Сам Олександр позитивно ставиться до фітотерапії у гастроентерології. Проте тут є один нюанс. Ми збирали з вами такі здивовижні травички, там всім тут на радість, всім відвідувачам парку. Ми з вами відібрали кропиву, ми відібрали деревій, да, і водяний перець. Крапива – крововостанавливающе средство, і тому при желудочних кровотеченнях, кишечних кровотеченнях її часто використовують совмісно вместе з тисячолічником. Розкажіть про ці травички. В чому їхня користь і коли їх можна застосовувати? Тисячелистник обладает противовоспалительным действием, кровоостанавливающим, так же, как и крапива и водяной перец. Надо собирать в июне месяце, вот. А лучше всего травы собирать в мае. Але пам'ятайте, будь ласка, шановні наші телеглядачі, що знайти просто цілющу рослину у себе в парку чи біля будинку і зварити з неї чай зовсім не означає створити з нею ліки. Скажіть, будь ласка, у нас є така цікава рослина, як шипшина і її плоди. Настой шиповника оказывает благоприятное влияние при воспалительных заболеваниях. Стимулируют они также аппетит и помогают вырабатывать желудочный сок. Вони дуже красиві, дуже яскраві. Їхнє використання при виразці є досить популярним. Що лежить в основі, як ви вважаєте? Побочное действие у него есть, потому что любая кислота все-таки повышает кислотность. А мы боремся все-таки с понижением кислотности при язвенной болезни. Но, тем не менее, очень успешно применяют, потому что плоды шиповника богаты железом. Именно после
остаточных явлений кровотечения, когда уже язва практически зарубцевалась. Його можна використовувати. Тільки після візиту лікаря і вислуховування його порад ми можемо сміливо у домашніх умовах використовувати всі наші улюблені засоби з метою попередження. Далі потрібно дослідити стан органів черевної порожнини Валерія за допомогою УЗД-діагностики. Чи не пов'язаний біль у шлунку з сусідніми органами? Вдох, пожалуйста. І ще, пожалуйста, вдох. Видих. За умови вживання лікарських засобів та медичних препаратів, виразка може переходити з гострої у хронічну стадію, коли її не так просто виявити. На жаль, і в стадії рубцювання ризик ускладнень залишається високим. Саме тому діагностика у випадку Валерія є настільки ретельною. Олександре, розкажіть, будь ласка, а які ускладнення виразкової хвороби можуть бути? Значить, ускладнення дуже грозне. Прежде всего, це перфорація, це прободна язва, коли вместо язви проростають всі слої желудка, і содержимое желудочное витікає в брюшну полость. Буде кінжальна боль. До живота дотронуться нельзя, температура повышається при этом, буде брадикардія, понижається давлення, липкий пот. То есть очень серьезное состояние, на которое в этом случае никакого лечения, ничего, надо сразу вызывать скорую помощь и, естественно, обращаться в хирургические отделения. Самое грозное осложнение именно язвы желудка – это переход с язвенного состояния в раковую язву. Раковые язвы тоже рубцуются при лечении. Обязательно, когда делают фиброскопию, делать биопсию с гистологическим исследованием, с морфологическим исследованием, потому что они рубцуются, а потом неизвестно, что, чем может заканчиваться. Слава Богу, у мене такого ще не було. Слава Богу, що... і не буде. Да, і не та буде. Дай Боже, да. Результати аналізів уже готові. Що ж саме вони розкажуть про шлунок Валерія? Общий аналіз крові здесь нормальний. 159 – це нормальний гемоглобін, тому думати о каких-то кровотечениях, ну, нет так. Поводов. У нас є гастроскопія. Який результат? Просматривається множество ерозій, і вони поражають тільки слизистий слой. Тобто вони не проростають мишцу. Це страшно или ні? Це, в принципі, не страшно, але, тим не менше, требує обов'язкового лечення. Що це означає, якщо має початкову стадію це? Значить, це означає, що вам необхідно лечитися. Осінньо-весінній період – це пристально к себе прислушуватися. Лечитися, починаючи з дієти. Гаражі, а пельмені, вони ж варені, може ж на пару вареники, пельмені на пару готують, правильно? Варені, але там тесто сварене, яке теж довго попадає в желудок і буде довго-довго переварюватися. Так можна слоєне тесто взяти? То же саме. Попри те, що схильність до виразкової хвороби має кожен, хто не дотримується ідеального режиму харчування та споживає жирне, смажене та гостре, найголовнішим фактором тут є не їжа. Коли я перенервничаю, то желудок починає безпокої. Може, якісь стреси, може, щось случилось у вас в вашій житті? Ну, стреси, так. Да. У мене стрес був великий. У мене в цьому році помер батько. Стрес був дуже великий. Дуже, так. Да. Після цього ж. Ну, от, учитывая все вышеизложенное, я думаю, що тут можна отдых, щоб ви займалися самі собою. Отже, ми можемо підсумувати, що нам потрібно правильно харчуватись, уникати стресів, провести курс препаратів, спрямованих на зменшення кислотності вмісту шлунку, а також захистити слизову шлунку від дії цього соку. Правильно? Тобто чотири основні напрямки. Ну, санаторно-курортне лечення не повредить. А це ті санаторії, які у нас на Україні предостаточно. Це да. Закарпаття, Прикарпаття. Тобто тут розмах дуже великий. Да. Ну, курити не прошу. Ну, це время. А остальне, то що ви сказали, я все зроблю. Все зроблю. Ну, хорошо. Ну, а коли ви зробите все решту, я впевнений, що вам ще захочеться і кинути курити. Тому що це останнє, що буде заважати вашому організму залишатися повністю здоровим. Я сподіваюся, що через рік прийду до цього врача і скажу, що я здоровий, хай провірять мене ще раз. Прекрасно. Дякуємо, Олександре. Все. Дякую вам. Все, все доброго.
Щоб уникнути виразки шлунку, варто дбати не тільки про якісне харчування, але й уникати стресу. Плекайте внутрішню гармонію, залишайтеся врівноваженими. І тоді більшість недугів вас оминуть. З вами був Віктор Ошовський. Побачимось.